На Закарпатті в рамках міжнародної співпраці вирішили організувати відпочинок для дітей, які знаходилися у зоні бойових дій, батьки яких воюють або загинули через війну. Таке перезавантаження для наймолодших українців – ініціатива Закарпатської обласної ради разом з угорським містом-побратимом Ніредгаза у рамках міжнародної співпраці. Рама у них буде цікава. В Закарпатті вони побачать Ужгородський замок, Маркачівський паланок. Вони будуть на конефермі, конефабриці в Виноградівському районі, будуть купатися в басейнах Жайворонки, будуть в Ніредгазі в зоопарку. Також у Ніредгазі на шоу, що теж дає басейни, зможуть там теж провести час і покупатися. Тобто тут все, тут буде частина пам'яток Закарпаття більша, ну і немного не менша частина розважальної програми у нашому партнерському регіоні. Вікова категорія дітей від 8 до 14 років. Поїхала молодь переважно з Київської, Миколаївської та Херсонської областей. Відпочинок, перезавантаження та нові емоції і враження – зараз саме те, що потрібно для дітей, які постраждали від військових дій на території України. Зі мною приїхали 10 діток, дітей загиблих, захоплених в полон, зниклих безвісти, військовослужбовців і поліцейських. І для наших дітей це чудова можливість трохи відволіктися, адже вони переживають в своєму житті надскладний період. Тиждень діти зможуть провести у спокійній та невимушеній атмосфері, відволіктись від реалій сьогодення. Дякуємо європейській організації ТИСА безпосередньо, представникам Угорщини і всім тим, хто дотичний до цього відпочинку, хто робить на сьогоднішній день ось такі створює умови, комфортні, затишні, де діти можуть насолоджуватися просто природою, сонечком, комфортними умовами і перебувати саме з природою, скажімо так, ознайомлюватися в туристичних маршрутах, щось для себе нове пізнавати. Наші діти дуже задоволені. Така краса тут, така повага до нас, так зустріч така. Ми дякуємо. Дітлахи кажуть, очікують, що такий відпочинок подарує їм нові позитивні емоції, знайомства та дасть змогу відволіктись від воєнних реалій. Я чекаю від відпочинку гарних вражень і багато нових друзів. Я хочу відпочити, я побачити різноманітні місця. Всі причетні сподіваються, що діти отримують від подорожі тільки приємні емоції, адже вони – це наше майбутнє. Їх підтримка та розвиток – важливе завдання сучасного суспільства.